Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож, далі про таке. Здолбунівська та Здобицька громади не можуть домовитися щодо сміттєзвалища. Костопільчани скаржаться, що після реорганізації місцевої стомат-поліклініки люди не можуть отримати необхідні їм послуги. На одному із мостів Рівного утворилося проваля. Наша земля – наше звалище. Минулого тижня ми розповідали про проблему, з якою зіштовхнулися Здолбунівська та Здолбунівська громади. А точніше, проблему доступу Здолбунівської громади до сміттєвого полігону, який знаходиться на території Здолбиці і використовується спільно двома громадами. Тоді ми говорили, що вирішенням цього питання міг би стати договір муніципального співробітництва між цими громадами, але для його реалізації потрібне порозуміння керівників. І от цього тижня історія з проблемним сміттєвим полігоном знайшла своє продовження. Як ми і прогнозували, небажання голів громад домовлятися призвела до того, що тепер Здолбунів буде змушений шукати, куди подіти своє сміття. І, відповідно, обирати з поганого і ще гіршого варіантів. Поганий – це віднайти 10 гектарів землі та облаштувати власний сміттєвий полігон. 5 гектарів громада має. Але от де взяти ще 5? Задача із зірочкою. Адже згідно з санітарними нормами, для облаштування полігону потрібно не менше 10 гектарів. Ну а ще гіршим варіантом може стати залучення до вивезення сміття з долбунівчан Рівненського комунального підприємства КТП 1728. Вони вже обслуговують, приміром, шпанів, тож, ймовірно, могли б взятися за обслуговування із Долбунова. Але тоді вартість за вивезення сміття для мешканців міста Цементників зросте. Яким шляхом піде Здолбунівська громада, наразі невідомо, але що один, що другий не найкраще. Тож, чому не вдалося домовитися з Долбунову та Здолбиці і чи не очікує у Долбунів сміттєвий колапс? У сюжеті Вадима Мороза. Наша земля – наше звалище. Депутати та керівництво сусідніх Здолбунівської та Здолбицької громад провели спільну зустріч. Думали, що робити із переповненим сміттєзвалищем, яким користуються обидві громади. Фактично, сміттєзвалище на сьогодні свої потенційні можливості і потужності вичерпало. Розташоване звалище на території Здолбиці займає 4,6 гектара. Опікується ним комунальне підприємство Здолбунова. Представники міста пропонували віддати Здолбицькій громаді ділянку під існуючим сміттєзвалищем, а також допасувати до неї прилеглу у 5,4 гектари. Це було потрібно для будівництва сміттєвого полігону. Також у Здолбунові хотіли, аби дві громади спільно фінансували увесь процес. Втім, представники Здолбиці вирішили по-своєму. Депутатами було прийнято рішення щодо все ж таки закриття сміттєзвалища, проведення рекультивації Здолбунівською міською радою. Депутати Здолбицької громади відмовилися передавати Здолбунову земельну ділянку під сміттєзвалищем. Так як вона переповнена, то у найближчий час Здолбунів має рекультивувати звалище і опісля його закриють. У свою чергу представники Здолбиці наголосили, що під сміттєзвалище будуть використовувати прилеглу до існуючого смітника територію у понад 5 гектарів. Опікуватимуться новим місцем для непотребу самостійно. Здолбунів просто користуватиметься й оплачуватиме згідно тарифу вивіз сміття. Здолбиця робить собі документи на свою ділянку. Здолбунів працює на своїй ділянці, на тій, які зараз є, ще рік, півтора, скільки там треба. От потім, в той момент, коли в Здолбиці вже готові документи, всі переоформляють угоди, автоматично мають куди на Здолбицьке сміттєзвалище, і Здолбунів може спокійно собі вже там засипати землею і садити сосни на своїй ділянці. За словами представників Здолбицької громади, Здолбунів виліз за межі існуючого і на гектар заліз на територію майбутнього звалища. Відтак, аби їм розпочати підготовку документації, цей непотріб треба звідти прибрати. Нам потрібно, щоб міська рада прибрала територію для того, щоб ми розпочали всі дозвільні документи, тому що буде виїжджати комісія і виявлять засмічення незаконне, то тоді питання буде у всіх. Ми перевіримо цю інформацію. Відповідно, будуть також з нашої сторони земельний відділ, також будуть присутні створена комісія, екоінспекція. Ці всі питання ми врахуємо, і ми чули, тільки що ми розмовляли, що якщо такі є факт, ми також проведемо відповідно до цього рекультивацію і відповідно передамо все вже всі документи погоджені з відповідними службами для Здолбицької територіальної громади.
Голова Здолбицької громади каже, територія їхня і вони нічим не гірші. Відтак вирішили взятися за впорядкування майбутнього звалища самостійно. Додає, палки в колеса з Долбунового ставити не будуть. Ми завжди за співпрацю, ми їх ніколи, ми будемо спільно приймати. От сьогодні ж ви чули, буде спільно прийнято рішення, що ніхто не вимагає, що проведіть рекультивацію, щоб зараз ніхто не мав можливості нікуди вивозити сміття. Будь ласка, будемо вивозити спільно і в подальшому, якщо буде в нас, ми якщо створимо, то Здолбунівська міська рада теж буде, ми завжди за добросусідство. За словами голови Здолбунівської громади Владислава Сухляка, процес, який зараз відбувається, жодним чином не позначиться на вивезенні сміття. Вивіз буде відбуватися відповідно до графіків. Ми по-доброму, будемо так казати, по-сусідньому, маємо порозуміння в цьому питанні. І ті процеси, які по вивезу сміття по наших громадах відбуваються, вони точно не зіб'ються по графіку і якогось засмічення, там засмічення по громадах не відбудеться. За домовленостями станом на зараз, першочергово Здолбунів має прибрати сміття, яке за межами існуючого звалища. Опісля Здолбиця готує документацію, виділяє фінансування, облаштовує нове місце для вивезення відходів на територію 5,4 гектара та починає самостійно займатися захороненням сміття. Коли запрацює нове звалище, Здолбунів має рекультивувати те, яке використовувалося з 1996 року і повернути ділянку у 4,6 гектари назад Здолбиці. По завершенню усього цього процесу Здолбунів, згідно тарифу, возитиме свої відходи на сміттєзвалище Здолбиці. Оскільки такі зміни обійдуться громадам, наразі фахівцям сказати важко. Втім, задоволення це не із дешевих. Зуби не лікують, бо немає умов. Костопільчани скаржаться, що після того, як в їхньому місті реорганізували стоматологічну поліклініку, люди не можуть отримати необхідні їм послуги. Все тому, що, за словами місцевих, лікарі працюють в приміщенні, яке аж ніяк до цього не пристосоване. Епопея з переселенням стомат-поліклініки в Костополі триває вже не один місяць. Усе почалося з того, що Національна служба здоров'я України вирішила відмовити в оплачуванні послуги окремої стомат-поліклініки в Костополі та рекомендувала місцевій владі перевести ці послуги до місцевої лікарні. Ну або ж утримати стомат-поліклініку за власний кошт. Зрозуміло, що керуючись принципом «навіщо платити більше, якщо можна не платити», місцева влада вирішила ліквідувати окрему стомат-поліклініку, ну а зуби лікувати в лікарні, облаштувавши там окремі кабінети. Таке рішення влади неабияк обурило місцевих. Спочатку вони протестували проти рішення про закриття стомат-поліклініки. Тепер же протестують проти того, що кабінети облаштували в маленькому приміщенні. Наша Ангеліна Бурак їздила до Костополя та на власні очі бачила, куди переселили стомат-поліклініку. Тепер лікарі сидять у маленьких приміщеннях без вивіски та розпізнавальних знаків. У Костополі продовжується епопея зі стомат-поліклінікою. Днями до нас звернулися мешканці Костополя, обурені тим, що стоматологів із великого приміщення поліклініки перемістили до кімнат, в яких раніше були каси, і в яких немає жодних умов для роботи. Тож, окрім виривання зубів чи закладання ліків, вони не надають жодних послуг. Дуже ми хочемо всі пенсіонери, щоб поліклініка працювала. Всі, не тільки я не говорю тільки від свого імені. Я говорю від імені всіх пенсіонерів і сільських жителів. Треба, щоб і пломбу поставили, і протезування, і всі, що пенсіонерам потрібно. Всі умови, щоб були. Костопільчани кажуть, найбільша проблема, що усе це затягнулося на кілька місяців. І наразі вони навіть не здогадуються, коли зможуть знову отримувати всі послуги, як це було до реорганізації закладу. І він пообіцяв, що дві неділі, максимум три неділі відкриється стоматполіклініка. От тільки зробимо документи. Ну, всі ждуть, як то кажуть, і з сіл приїжджають, і весь Костопільський район ходить до лікарів. Ну, всі ми ждали. Ну, вже проходить два місяці. Це більше, ніж два місяці, і нічого немає. Разом із тим просять, аби відповідальні особи зробили усе можливе, щоб медики повернулися у своє приміщення. Адже побоюються, що стоматологічна поліклініка повторить долю дитячої і припинить своє існування. Вони, типу, дитяча поліклініка, там так само є зубна поліклініка, вона стоїть просто-напросто. Там же теж для цього можна, що вони хочуть зробити, хай беруть дитячу поліклініку, ту зубну, і там роблять, що їм треба. А це була государственна, вона треба, щоб була повністю.
повністю государственна, а не таке розвал. І вход вони хочуть робити. Незадоволені цією ситуацією і самі стоматологи, адже вони через своє становище, а саме маленьку площу та відсутність повноцінного водопостачання, втрачають пацієнтів. Всіх лікарів перевели на півставки і декого скоротили з працівників. Наприклад, рентгенолога. У нас немає рентгенапарату вже. Тобто ми повністю навіть не можемо надавати невідкладну допомогу. Ми можемо зняти гостру біль або виділити, скажімо так, зіпсований заход і все. Зі свого боку, керівництво Костопільської багатопрофільної лікарні, частиною якої після реорганізації стала стоматологічна поліклініка, каже, вони теж є заручниками ситуації і втрачають кошти. А все через бюрократичну тяганину. За їхніми словами, реорганізація стоматполіклініки та її приєднання до міської лікарні почалася через те, що НСЗУ не хотіла фінансувати окремо стоматполіклініку і рекомендувала приєднати її до іншого медзакладу. Не тільки ми, це по всій Україні. Та й НСЗУ не бачить перспектив розвитку стоматології як окремої юридичної структури, їх рекомендують приєднувати до БЛІЛ. Ми таким шляхом і пішли, як і всі інші в Україні. Бюджету їм немає. Громада не може повністю забезпечити всі виплати, витрати. Але, як виявилося, це тривалий процес. І за документами поліклініка наразі ще не припинила своє існування. Хоча, з їхніх слів, вони, як і комісія з припинення, зробили усе від себе залежне і нині справа за податковою. Ми передали всі відповідні документи, які вони все оформили, але залежить від податкової. Обласна податкова має їх перевірити. Процес перевірки не залежить ні від нас, ні від міської ради. Коли вже буде завершено, тоді ми зможемо говорити про якісь часові рамки. На жаль, ми зверталися, нам сказали, що це не можна вплинути. Чекаємо. Каже, доки цього не зроблять, стоматологи не зможуть надавати увесь спектр стоматологічних послуг, адже у них не буде необхідної ліцензії. Ліцензію і повноцінно запустити стоматологічні послуги – це одна із вимог, що має бути закінчене припинення. Поки цього не відбулося, на жаль, ми не можемо надавати повністю платні послуги і безкоштовні послуги. У нас немає ліцензування по стоматполіклініці. І це все тягне за собою те, що люди незадоволені в тому плані, що в нас маленькі приміщення, які яких вони перебувають. І, на жаль, надаються тільки ургентні послуги. У нас розроблені. Тож, коли цей процес завершиться та люди нарешті знову зможуть отримувати усі стоматологічні послуги в комунальному закладі і за помірними цінами, наразі залишається лише здогадуватись. Обережно дивіться під ноги. Днями рівняни почали бідкатися у соцмережах на те, що на одному з мостів обласного центру утворилося провалля. Кажуть, його розміри такі, що якщо бути необачним, то тут можна травмуватися. Побоюються, аби з часом це провалля не стало ще більшим. Усе, як завжди, через відсутність коштів міські чиновники кажуть, завершиться війна, можна буде піднімати питання про капітальний ремонт. А поки лише поточка. Загалом в обласному центрі налічується 5 мостів. Більше 2 років тому на замовлення департаменту благоустрою проводили обстеження цих шляхопроводів, аби з'ясувати, в якому стані вони перебувають. Адже рівняни вже давно почали скаржитися на те, що центральний міст через Устю тріщить по швах. Обстеження провели та резюмували. Лише на ремонт центрального шляхопроводу потрібно 12 мільйонів гривень. Проєкт його ремонту був розроблений ще у 2018 році. Але з того часу тиша. І ось тепер до цього аварійного мосту додався ще один – на проспекті Миру. Чи зможуть вирішити проблеми хоча б із ним і чи не повторять долю Шулявського мосту в Києві рівненські шляхопроводи? Дивіться у сюжеті Софії Капінос. Втомлений міст у Рівному. Близько 2 років тому мости обласного центру проходили обстеження. Тоді центральний міст визнали аварійним. Схоже, тепер до нього доєднався іще один. Щоправда, тепер на проспекті Миру. Днями небайдужі рівняни помітили, що на мосту через Устю у Рівному утворилося провалля. Місцеві кажуть, ця проблема тут вже не перший рік. Постійно ходжу сюди, адже я маю прогулянку з собакою поряд. І це провалля досить давно. Воно навіть не рік, не два. Там навіть напроти також є. Не один раз була ситуація, що собака могла туди впасти. Собака в мене маленька, тому вона туди помістилась. Тобто це велика проблема. Пожизненно.
Це, що от роблять, то от я не знаю, на що це роблять. Це треба зробити один раз і назавжди. А то, що ліплять, ну то я не знаю, хто це має вирішувати. Зауважили рівняни і те, що розміри провалля значні. Переконані, якщо рухатися тут у темряві, то можна сильно травмуватися або й узагалі провалитися. Звичайно, це небезпечно, тому що це воно спочатку маленьке, а потім воно ніхто не звертає на це уваги, не ремонтує. І воно все більше і більше буде робитися ямка. Хтось ж має вирішувати, тут люди ноги ламають, ні пішки, ні на велосипеді приїхати. Цей міст перебуває на балансі комунальників Рівного. За словами начальника департаменту інфраструктури та благоустрою Руслана Гудими, про це провалля їм відомо. А подібні проблеми саме на цій ділянці трапляються вже не вперше. Так, щорічно у нас комісійний огляд мостів відбувається відповідно до тих мостів, які в нас є балансоотримувачі ШАО, тому що в нас ще є мости, де балансоотримувачі не місто, не комунальне підприємство, а там ще залізниця чи інші балансоотримувачі. Тому вони обслідують мости своїми комісіями. А те, що відбувається в нас, тобто в межах наших мостів, ми обслідуємо. Ну на даній ділянці по цьому мосту у нас щорічна така ситуація. Відбувається підмиття дощовими водами. Руслан Гудима додав, вже завтра цю проблему усунуть, тож пересуватися цим мостом знову стане безпечно. Відбулося підмиття, але завтра поставимо комунальну техніку і дану проблематику усунемо. І аварійним ремонтом там ми усунемо дану ту ямковість, яка виникла внаслідок сильного дощу. Плануємо поточні ремонти чи капітальні, як за необхідності, що якраз виникає. Втім, чи допоможе цей ремонт вирішити проблему раз і назавжди, чи за рік його доведеться проводити повторно, стане відомо тільки з часом. А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» на телеканалі ITV Media Group, і далі ми поговоримо про таке. Пасажири з долбунівських маршруток платитимуть за проїзд більше. У Дубровиці вандали зіпсували стіни найстарішої пам'ятки архітектури міста. Давня традиція. Для чого напередодні Великодня для померлих на півночі Рівненщини вбирають могильні хрести? Рівненщину чекає здорожчання проїзду в міжміських маршрутках. Такий невтішний прогноз можна зробити з підняття тарифу на перевезення на Долбунівському напрямку. Цього тижня вартість проїзду в маршрутках до Здолбунова зросла на 5 гривень. Чиновники кажуть, погодили підняття вартості, бо перевізники вже не один рік працюють собі у збиток. Але якщо зайти на кінцеву зупинку в Рівному, то працює у збиток доволі багато перевізників. То, можливо, вже і не такий збитковий бізнес. За словами представників обласної влади, в нашій області діє чинне найнижчий тариф в Україні, який вже багато років не переглядався. Але це не зовсім так. Справді, тариф доволі низький, але от переглядають його кожних 2 роки. На початку повномасштабного вторгнення в липні-серпні 2022 року перевізники вже зверталися до обласної влади з проханням затвердити новий тариф. Тоді вони це здорожчання пояснювали зростанням цін на пальне та запчастини. І тоді ж вони отримали погодження на підняття тарифу, щоправда, на меншу суму, ніж сподівалися. Тепер ж перевізники знову просять підняти тариф. І знову аргументують своє прохання здорожчанням. А влада знову готується до погодження тарифу. Ба більше, перевізники готові навіть продемонструвати розрахунки того, скільки насправді коштує перевезення одного пасажира. Але от тільки розрахунки взяті, грубо кажучи, з неба. Бо чомусь, коли влада пропонує перевізникам запровадити систему електронного квитка, яка б фіксувала кількість пасажирів, що користуються маршрутом, та кошти, які перевізник збирає, то саме останні завжди стають проти такого запровадження. Чому? Та все тому, що доки немає системи електронного обліку пасажирів, ніхто і ніколи не доведе перевізникам, що вони перевозять і заробляють на маршрутах більше, ніж офіційно декларують, заявляючи, що тариф збитковий. Тож про нове здорожчання перевезень та як його пояснять перевізники та чиновники у сюжеті Лілії Мазур. Нові тарифи – нові проблеми. Пасажири з долбунівських маршруток платитимуть за проїзд більше. Вартість за кілометр зросте з 1 гривні 23 копійок до 1 гривні 90 копійок. Відтак, за проїзд доведеться платити більше приблизно на 5 гривень. Такі зміни неабияк занепокоїли жителів міста. Серед них пані Валентина каже, не розуміє, чому так різко підвищились ціни, зокрема, саме в селищі Здолбунів. По Рівному цей же самий маршрут, ціна не змінюється зовсім. 12 гривень, як було, так і є. Ціна змінюється лише для Здолбунова.
Ну, така проблема. І тут, по суті, на селищі люди є заручниками цієї ситуації, бо іншого виду транспорту тут нема. Щоб добратися, якщо з Долбуною можна пересісти на інші маршрутки або на залізничний транспорт, то тут так не зробиш. Водночас заступник начальника обласного управління інфраструктури Віталій Харкувець розповідає, в обласну раду з проханням затвердити нові тарифи перевізники зверталися ще в жовтні минулого року, оскільки ще тоді виникала проблема з перевезенням. Неодноразові заяви від перевізників щодо відмови від перевезень на маршрутах або припинення перевезення частини рейсів в зв'язку з їх збитковістю на адресу управління інфраструктури та промисловості обладміністрації з жовтня 2023 року почали надходити звернення від перевізників щодо підвищення вартості проїзду на пасажирські перевезення. Самі ж перевізники коментувати ситуацію відмовились. Втім, не на камеру повідомили, що ціни вже як 2 роки мали б підвищитися. Однак вони це стримували, а відтак працювали собі на збиток. Нині ж, за їхніми словами, ціни зросли на все, а тому залишати тариф незмінним було неможливо. За словами заступника начальника обласного управління транспорту Віталія Харковця, Рівненщина була чи не єдиною областю з найнижчим тарифом. З того часу зросли більшість складових тарифу, тож збільшення вартості проїзду стало закономірним. Калькуляційні витрати зросли в рази, як кажуть, зокрема, послуги автостанції від 30 до 60% спостерігається ріст, паливо, мастило, страхування. Це все вплинуло на їхню діяльність. Також зв'язку з введенням в країні військового стану значно знизився пасажиропотік. Додає, зміна тарифу стосується не лише Здолбунова, а й області загалом. Втім, наскільки і який напрямок здорожчає, наразі прогнозувати не можуть. У Дубровиці вандали зіпсували стіни найстарішої пам'ятки архітектури міста – костелу Іоанна Хрестителя. Місцеві скаржаться, на території храму часто збирається молодь та розпиває спиртні напої, пишуть лайливі слова та залишають за собою сміття. Причому, що костел діючий. Є там і настоятель, і староста. Але чомусь їм до того, що відбувається на території храму після служб, байдуже. Так само нічого з цим зробити не можуть і державні органи, що мали б охороняти культурну спадщину. Адже храму понад 300 років, але замість того, щоб опікуватися його збереженням чи законсервувати пам'ятку архітектури, вони воліють не помічати проблеми та все списують на погане виховання місцевої молоді. Воно і не дивно, адже чиновникам, вочевидь, за всім не угледіти. Згідно з офіційною статистикою, на Рівненщині зареєстровано 2380 пам'яток культурної спадщини. З них 1100 пам'яток археології, 17 національного значення, 336 пам'яток архітектури, 95 національного значення, 864 пам'ятки історії, 80 пам'яток монументального мистецтва. На теренах області розміщено 8 замків, пам'яток архітектури національного значення. Тож, таке господарство доволі важко відстежувати. Єдине, на що можна сподіватися, це місцева влада, яка б і мала допомагати обласні та державні. Але як з цим бореться місцева влада та чи реагують підлітки на зауваження, розкаже Ірина Грабчак. Лайливі слова, різноманітні графіті та зізнання у коханні – це все люди залишають на стінах найстарішого костелу в Дубровиці. Ба більше, невідомі розпивають тут спиртні напої та розкидають сміття. Такі дії неабияк обурюють місцевих жителів та прихожан храму. Адже це не лише неповага до святого місця, а й шкода для культури нашого краю. Відомо, що споруді вже понад 300 років. Будівництво костелу Іоанна Хрестителя розпочалося ще у 1695 році і тривало майже 50 років. Споруда виконана у стилі пізнього бароко та рококо і збереглася у своєму оригінальному вигляді до наших днів. Зі слів культурологині Ірини Деркач, таких храмів є лише 3 по всьому світі. І навіть за свідченнями ксьондзів, які тут працювали, то вони знають, що таких костелів всього 3 в світі. Десь в Америці, Канаді і оце наш 3-й. Більше 300 років йому. І ще навіть збереглася фреска, натурально виконана теж більше, ніж 200 років тому. Окрім стародавньої фрески, в храмі було багато інших унікальних експонатів. Найціннішим вважався вітраж, який був виготовлений у Венеції на замовлення. Але, на жаль, до наших днів його вберегти не вдалося. За існування споруди костел був тричі пограбований. Зараз в храмі присутній вітраж, але це навіть не копія, розповідає пані Ірина. Ізюминкою, такою перлиною цього костелу був вітраж і
світильник, вінець, які виготовлені на той час були в Венеції із дуже дорогоцінного скла, і по вартості вони дорівнювали вартості самого костелу. Незважаючи на вік споруди, вона й досі функціонує. У костелі щонеділі та на свята проводяться меси, богослужіння. Але навіть це не зупиняє дебоширів. Працівники міської ради кажуть, регулярно проводять профілактичні бесіди з дітьми в навчальних закладах та спілкуються з їхніми батьками. Наш костел Дубровицький – це найстаріша пам'ятка навіть України. І такі прояви вандалізму, що молодь приходить туди, збирається – це вже дуже ганебно. І було проведено роботу, перш за все, серед молоді нашого міста по школах. Було проведено роботу роз'яснювальна, щоб діти такого не робили. Просимо батьків звернути увагу на такі вчинки і слідкувати, де діти. Це і поліція неодноразово були складалися протоколи. Оксана Краглевич додає, найактивніших порушників навіть штрафували, однак це не надто допомагає. Навіть під час зйомки цього сюжету ми бачили свіжі сліди вандалів, тож очевидно, що профілактичні бесіди в цьому випадку неефективні. Цієї неділі в Україні відзначають Великдень для померлих. Відтак на півночі Рівненщини починають вбирати могильні хрести. Це поминальна традиція, яка масово збереглася лише на Рівненському Поліссі. Саме тому Мінкульт вніс її у перелік нематеріальної культурної спадщини України. Наша Ірина Жуковська побувала у селищі Соснове та бачила, у що вбирають хрести на кладовищі. Вона і продовжить. На жіночих хрестах тюлі, а на чоловічих – рушники. Традиційно напередодні Великодня для померлих на півночі Рівненщини починають вбирати могильні хрести. Традиція їх наряджання – це обряд вшанування та задобрювання померлих. Збереглась вона лише на Рівненському Поліссі, зокрема у селищі Соснове на Березнівщині. Ну, на жіночі хрести вішаються або хустки, або фартушки, а тут в нашій громаді, Соснівській громаді, так от, скільки я себе пам'ятаю, з самого дитинства то вішалися тюлі. Ну, символ жінки, так, тому що кожна господиня, вона прикрашає вікна в своїй оселі там новими тюлями. Окрім цього, на деяких хрестах, де спочивають жінки, можна побачити також фартушки та кольорові стрічки. У деяких громадах на Сарненщині практикують і нашарування, коли за кількістю стрічок можна порахувати, скільки років минуло після смерті людини. На хрести, де спочивають чоловіки, у Сосновому ж прийнято вішати рушники. Чоловічі хрести завжди наряжаються рушниками. Ну от, вважається, що чоловіки там на тому світі теж працюють, і їм треба і витертися після важкої праці, як напрацюються, будуть в поті. Ну, теж таке похідне від біблійного, коли Господь виганяв із раю Адама і Єву, то така якби була закляття таке для чоловіка, що ти в поті чола будеш заробляти хліб насущний. Ірина Баковець-Карачковська розповідає, ідея такого піклування про померлих на тому світі пов'язана з вірою у реінкарнацію. Однією з таких є культ переродження душі у рослину. Відтак раніше на могилі люди обов'язково садили дерево. Коли душа переродилася в дерево, її відповідно як живу людину треба одягати і годувати. Тоді от почали приносити на могилу таку ритуальну їжу, яка теж до сьогодні дійшла і має місце навіть в церковному каноні. Це коливо, споживання ритуальної їжі на спомин про померлого. Ну і відповідно в народних традиціях зберіглася також і традиція наряжання могильних хрестів. Згодом після дерев на могили стали встановлювати хрести, які згідно з традицією також одягали. Збереглася звичка приносити померлому ритуальну їжу, а саме коливо та цукерки для того, аби родичі не гнівались. У 2023 році традиція вбирання могильних хрестів на Рівненському Поліссі увійшла до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого. Бережіть себе. Все буде Україна.